24 травня житель села Салашка кузняр Микола Теодозійович відзначає свій поважний ювілей – 65 років. Найщиріші вітання ювіляр приймає від найкращої у світі дружини Віри, з якою живе у шлюбі 42 роки. Свого чудового і чуйного батька вітають син Олег, доньки Олена та Юлія. Зичать міцного здоров'я зеті Роман та Назар, також щирі побажання від невістки Юлії. Свого найдобрішого дідуся, якого надзвичайно люблять та шанують, вітають онуки – Олександр, Вероніка, Роман, Лука та Ян. Свого вірного брата вітає пан Василь із сім'єю. Також родина Гриців вітає Миколу Теодозійовича із ювілеєм. В день вашого ювілею приносимо вам свої привітання. Добра і радощі бажаємо. Здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє. Хай квітне в серці доброта. Хай світять вам життєві долі. Хай обминає вас журба. Бажаємо вам від всього серця любові, щастя та добра. Многая і благая літа. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас! Холодну воду у садочку.
книжку і вчора зустрічає. Дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчара в садочку, тихому куточку, ще дівчина жду. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Дівчара в садочку, в тихому куточку, ще дівчина.